14 вересня 2016 року на сайті Мукачівської міської ради у розділі «Оголошення» оприлюднили інформацію про конкурс із залучення підприємства організації для забезпечення і розроблення містобудівної документації. Детальний план частини земельної ділянки площею 50 гектарів комунальної власності Мукачівської міської ради. Судячи з оголошення, там збираються розмістити комплекс спортивних споруд. А де це в нас? Покажу, я не чув нічого. Перший раз слышу. Тоді вдалося дізнатися, що це землі, які планують під забудову. Територія закріплена за ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». До слова, забезпечення його функціонування міським платникам податків 2016-му обійшлося в майже 800 тисяч гривень. Земля, де нібито планували розмістити спортивні споруди, перебуває у комунальній власності міста, однак розташована у межах Павшинської сільської ради. Тоді голова сільської ради Павшина була відверто здивована, коли побачила на сайті Мукачівської міської ради оголошення про проведення конкурсу щодо визначення розробника містобудівної документації на території аеродрому. Сьогодні я перший день на робочому місці, да, вийшла з відпустки і бачачи в інтернеті це оголошення, яке попередує фактично всім діям, які би мало бути оголошення про конкурс, да, на визначення юридичної особи, яка буде робити, розробляти детальний план. Це попередньо трохи заскоро це було зроблено. Тоді ж журналісти з'ясували, що є невідповідність формулювання у самому рішенні виконкому та в оголошеному конкурсі. Відповідно до рішення виконкому номер 239 від 13.09.2016 року мова йде про багатофункціональний центр Мукачево-Сіті-центр і жодного слова про ймовірний грандіозний комплекс спортивних споруд, про який йдеться в оголошенні. До речі, тоді ані оголошення про засідання виконкому, ні оприлюдненого порядку денного, ні проєктів рішень, та й зрештою нібито прийнятого рішення взагалі не опублікували, що є грубим порушенням принаймні двох законів України, про місцеве самоврядування в Україні та про доступ до публічної інформації. А ви взагалі от слідкуєте за проектами рішень, за рішеннями міської ради? Да. А де знаходите інформацію? М-студіо. А, наприклад, сайт міської ради? Ні. Підприємство, комунальне підприємство Мукачівський аеропорт. У 2017 році, як і попередні роки, фінансується за рахунок міського бюджету. На жаль, ця структура не перший рік фінансується за рахунок наших з вами платежів, наших з вами податків. І з кожним роком їх фінансування збільшується на 50-70%. Так, на 2016 рік, згідно з ухваленою програмою, запланували та використали суму в розмірі 789 тисяч гривень, із яких на заробітну плату витратили 267 тисяч, нарахування на зарплату 59 тисяч та податок на землю трохи більше 461 тисячі гривень. Настав новий бюджетний рік. З часу втаємниченого рішення виконкому пройшло вже майже півтора року. У 2017-му, згідно із затвердженою програмою функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево», платникам податків міста він обійдеться у 1 240 000 гривень, що на 57% більше, ніж минулого року. За так зване функціонування аеропорту мукачівці у 2017 році заплатять більше на 452 тисячі гривень, ніж у році минулому. Де використовуються самі кошти? Кошти використовуються на заробітну плату працівникам, а також на охорону цього об'єкту. Я рахую, що це зовсім неефективне використання бюджетних коштів. Понад 5-6 років воно без руху лежить на шиї міського бюджету і на сьогоднішній день воно бездіє. У 2017 році суму в 1 240 000 планується використати на виплату зарплати, нарахування на заробітну плату, 593 тисячі – земельний податок та трохи більше 10 тисяч – інші видатки. Наразі основна діяльність ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево» – це охорона об'єкту та утримання його в належному стані. Аудитори Закарпаття щойно завершили перевірку ММКП і виявили низку порушень в роботі комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Мукачево». Аудиторською групою було виявлено недоліки і порушень на загальну суму 197 мільйонів. Значить, що вона складається? Вона складається із набуття права власності на земельну ділянку, вартість земельної ділянки відповідно до нормативно-грошової оцінки, проведеного станом на 16 рік, 186 мільйонів, а друга частина суми, це майже 10 мільйонів, там складається із сума коштів, отриманих від відчуження майна, яке не отримало дане підприємство, а спрямовано було в бюджет міської ради.
Нагадаємо, у 2005 році Закарпатська обласна рада своїм рішенням номер 564 передала у власність громади міста Мукачево цілісний майновий комплекс Мукачівського аеродрому. Мукачівська міська рада лише з 2013 року почала затверджувати заходи підвищення ефективності функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». Однак до їх реалізації так і не доходило, йдеться у звіті аудиторів. У 2015 році депутати прийняли рішення про ліквідацію підприємства. Воно теж до сьогодні не виконано. Про це опублікував на своїй сторінці соцмережі Володимир Бойко, представник Держаудитслужби Закарпаття. Серед порушень – нестача основних засобів, неправильний розподіл доходу, отриманого в результаті відчуження майна, недоотримані доходи, порушення порядку ведення бухгалтерського обліку, завищення витрат, незаконне використання готівкових коштів. Особливу увагу привертають земельні справи. ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево», маючи право постійного користування, розміщується на землях Павшинської сільської ради. Актуальна інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно вказує на нового власника землі – Мукачівську міську раду. В грудні 2015 року один із державних реєстраторів змінив власника без належних для цього документів та згоди реального власника – Павшинської сільської ради. А це майже 228 гектарів при міській зоні Мукачева. Нормативна грошова оцінка станом на 20.01.2016 року становила 185 мільйонів 999 тисяч 22 гривні. Мукачівська міська рада вже навіть зробила деякі кроки з розпорядження землею. Матеріали аудиту наразі передали правоохоронцям, які будуть висновки правоохоронних служб, повідомимо згодом.